Мужнє обличчя, впевнений чоловічий погляд, у декого скронях передчасно сиве волосся. Хтось у шрамах та з фізичними вадами від поранень, але усі сповнені незламним духом. Ось він, портрет солдата, портрет нашого захисника. Фото напівдокументальні, під кожним портретом текст з цитатами. Тут сплелися воєдино розпач і надія, біль і розрада, відголос війни та мирні мрії. Хлопці, ну майже всі це не майже всі тут і військові контрактники, і добровольці, багато добровольців, бо багато фоток з 14-го року. Але я намагалася відбирати так, щоб це всі були і писати, в принципі, про них люди, яких не притягли зі шкірки, які пішли за власним бажанням. Навіть якщо військові, тобто які не тікали, да, якось проявились на фронті і які мають певні переконання. Ідея донести спочатку, ну це серія інтерв'ю, спочатку це те, що було про скажімо, такий портрет особистості, окрім того, що це портрет людини, військової або не військової, але яка пішла воювати, це ще історії про бої так само. Тобто я намагалась поєднати це в інтерв'ю. І бої, і особисті якісь там цінності, і портрет людини як такої, да, чоловіка, ну українського, скажімо так, да, загалом. А донести вже потім, коли я вирішила, що з цього можна зробити виставку з серії цих фоторобіт, просто показати суспільству цих людей. В експозиції виставки 40 світлин, на трьох із них – тернополяни. Декої з бійців уже, на жаль, немає в живих. Вперше виставка була презентована в березні цього року у Києві. Відтоді мандрує найбільшими містами України, а також містечками і селами, батьківщинами героїв виставки. Фотографії ще не бачили на сході країни, та військові переконують, що і там портрет солдата сприйматимуть з належним пошанівком. Якщо людина проходить через війну, ця війна ніколи не покине ту особистість, вона завжди є присутня. А з приводу відкриття виставки, я пишаюся тим, що є, окрім військових людей, є цивільні люди, які вболівають за нас, за солдатів, за ветеранів, які хочуть донести до широкого загалу, що таке війна, що це не просто є якісь перемоги і почесті і так далі. Це бруд, біль, це горе, це біда. І виставка, якщо вона поїде на схід, незаперечно буде мати великий успіх, що тут, що там. Ці всі солдати, ця виставка показує нам тих героїв, які вони являються. Ці всі люди пройшли саме пекло війни. Вони для нас герої, і ми маємо їх знати в обличчя. Кожна ця людина, що тут показана, щось віддала для України, і ми маємо це розуміти, бо, можливо, прийде час, що і нам це прийдеться зробити, відправитися на ту війну, щоб захищати наших громадян. З бійцями, фото яких представлені на виставці, Віка Ясинська спілкувалася особисто, як військовий журналіст. Каже, в кожного своя історія, свій біль, свій погляд на війну. У недалекому майбутньому журналістка планує видати книгу, на сторінках якої читачі знайдуть розповіді і світлини тих, хто пройшов крізь горнило війни.